Сьогодні ми навчимося додавати два дрібних числа. У якості прикладу спробуємо додати 1/4 до 2/4. Спочатку спробуємо позначити на схемі 1/4. Це буде виглядати як схема 1. Тепер спробуємо знайти 2/4, як показано на другій схемі. Третя схема показує, що буде, якщо їх додати. Ми можемо переписати 1/4 плюс 2/4 як 1 плюс 2. Тож, нашої відповіді буде 3/4. Таким чином, ми залишаємо нижню частину як є та додаємо тільки верхню. Все зрозуміло? А тепер давайте потренуємося. Зупиніть відео та спробуйте знайти відповіді. Як закінчите, поверніться до відео та перевірте відповіді. Давайте перевіримо відповіді. Перше. 3/5. Друге. 2/3. Третє. 5/7. Та четверте. 7/8. Чи все вірно? Давайте повторимо те, що вивчили сьогодні. Розглянемо приклад 2/8 плюс 5/8. Спочатку спробуємо знайти 2/8, як показано на першій схемі. Тепер пошукаємо 5/8, як показано на другій схемі. Наша спільна схема – схема номер 3. Ми можемо скласти 2 та 5, тож нашою відповіддю буде 7. Поки що ми не звертаємо увагу на нижню частину дробі та додаємо лише верхню. На цьому сьогодні все.